Сьогодні видалося справжнє свято. Сьогодні Галіція почалася, почалася з Трускавця. Я дякую всім поціновувачам спорту, я дякую глядачам і дякую спортсменам, які зробили нам дійсно попри ту погоду, але класне видовище. Я завжди, це вже фактично в Трускавці є п'яте раллі, друга Галіція, наша три гран-при було Трускавця. І завжди дуже багато людей приходить на цю площу, на всі етапи, щоб подивитися на майстерність спортсменів. Дякую всім спортсменам, сьогодні ви дали нам справжнє свято, справжнє видовище. Щасти вам, показуйте гарні результати, а ми, як глядачі, вдячні глядачі, будемо за вас болювати. Дякую вам! Ваші оплески! І ми також запрошуємо на сцену до слова начальника управління фізичної культури і спорту Львівської облдержадміністрації.